будемо продовжувати мирну боротьбу, поки наші сини і чоловіки не повернуться додому. Мати політв'язня Сервера Мустафаєва Венера сплатила штраф за одиночний пікет. Про це повідомляє Кримська Солідарність. Незважаючи на те, що мати політв'язня зі своєю захисницею прийшли на так зване засідання, їх не запросили до залу, ба більше звинуватили в тому, що вони буцімто не з'явилися до окупаційного Бахчисарайського райсуду. Когда я пришла на суд с моим адвокатом Лили Гемиджи, мы просидели там все очень долго, часа 2-3, но нас так и не пригласили на заседание. Мы неоднократно подходили, спрашивали, почему нас не приглашают, и все-таки проигнорировав, нас не пригласили. А потом объявили, что мы, оказывается, вообще не присутствовали, и я не явилась на суд. И тем самым суд провели без меня и вынесли такое решение штрафом в 1000 рублей. Нам не дають спокійно жити на своїй рідній землі. Окупували, хочуть знищити нас. Матері політв'язнів та кримсько-татарські активістки зі Старого Криму висловили незгоду із репресіями, які відбуваються на окупованому півострові. Вони вимагають припинити знущання та наголошують, кримсько-татарський народ не вдасться змусити жити в страху. Ситуация такая, что мы, каждый из нас должен сказать свое слово правды. Не оставаться в стороне. Такая ситуация, что мы уже не в силах молчать, ведь взялись за наших пожилых людей, за женщин. Конечно же, хочется обратиться ко всему народу, чтобы наш народ проявлял единение, сплочение, дружбу, поддержку в словах и в делах своих. 4 роки позбавлення волі просять окупаційні прокурори для Євгена Добринського. Справу українського військовослужбовця розглядають в Джанкойському районному суді. Він, нагадаю, зник 30 травня минулого року поряд з пунктом пропуску Чонгар. Поряд з постом тоді виявили сліди боротьби, зброю Добринського та його телефон. Добринському закидають незаконний перетин межі з Кримом. 2 квітня він має виступити в окупаційному суді з так званим останнім словом. Росія масово перекидає бронетехніку до окупованого Криму. Місцеві жителі фільмують ешелони з танками, БТРами та БМП. А на Кримському мосту помітили десятки гаубиць МСТА-С та коаліція СВ калібру 152 мм. Ешелони самохідних гармат стояли і на залізничному вокзалі Керчі в напрямку Сімферополя. Трасою Таврида вглиб півострова рушила й колона бронетранспортерів, бойових машин піхоти, машин управління, вантажівок з особовим складом та паливом. Водночас очевидці повідомляють про рух порожніх тралів в бік Керчі. Нема в кишені російського паспорта, втратиш право володіти землею в окупованому Криму. А саме на тих ділянках, які окупант на півострові визначив як прикордонну територію. За підрахунками фахівців, щонайменше 10 тисяч родин українських громадян в Криму можуть постраждати від незаконного добровільно-примусового відчуження. За позовами окупаційної влади або тамтешньої прокуратури людей змусять або самим позбутися своїх ділянок, або ж окупаційний суд спрямує їх на аукціон. Не зупинить від примусового продажу землі навіть наявність майна на ділянці. Будинок, за законами країни-агресора, також примусять продати, попереджають українські юристи. Ділянка і нерухомість, яка на ній знаходиться, нерозривно пов'язані. І в цивільному обороті вони також нерозривно пов'язані. І тому, якщо є обов'язок продати земельну ділянку, то на людину покладається обов'язок і відчужити нерухомість. Це означає, що якщо у вас є нерухомість на земельній ділянці, то російські органи влади, окупаційні органи влади будуть зобов'язувати вас здійснити продаж такої земельної ділянки, і той факт, що у вас там знаходиться нерухомість, на жаль, не буде рятувати наших громадян від цієї ситуації, від можливої експропріації і примусового продажу. Тому це слід враховувати.
Факти незаконного відчуження землі та будівлі на них збиратимуть до спеціального реєстру, запевняють в прокуратурі Автономної Республіки Крим. Відомості про них та ще 4 тисячі випадків вже віджатого за 7 років майна передадуть до Міжнародного кримінального суду. Головне – збирати, документувати і передавати до прокуратури чи неурядових організацій на материковій Україні факти порушень права власності в окупованому Криму. Алгоритм дій для українців прописали в чат-ботах мереж Viber та Telegram та на спеціальному сайті. Всі факти стануть в нагоді для повернення майна після деокупації. Я хотів би закликати наших слухачів, які зараз дивляться нас, щоб ви зверталися до нас, надавали безумовно всі відомості, які вам відомі стосовно тих посадових осіб, які звертаються до вас з метою позбавлення права власності. Якщо це будуть позови, про які говорилося раніше, тих самих окупаційних органів влади, щоб ви також їх надавали, чи то разом з їхніми додатками, а так само судові рішення, які будуть винесені на підставі цього судового процесу. Вказане дозволить нам безпосередньо встановити осіб винних у вчиненні воєнного злочину та притягнути його до відповідальності, а також застосувати згаданий мною і міжнародний механізм інформування прокурора Міжнародного кримінального суду і відповідно для того, щоб Міжнародний кримінальний суд розпочав розслідування цієї ситуації безпосередньо своїми силами. У березні на адмінмежі з окупованим Кримом виявили 109 порушників неконтрольованої ділянки кордону. За інформацією херсонських прикордонників, громадяни потрапили до Криму через так званий Керченський міст з території Росії. Як відомо, заїхати до Криму законним шляхом можна лише через КПВВ Каланчак, Чаплинка та Чонгар. Усіх порушників оштрафували на 170 тисяч гривень. В Україні найвищий добовий показник смертності від COVID-19. Уперше за час пандемії померли 407 людей. Зареєстровано 11 226 нових пацієнтів, ще 6405 українців одужали. Найбільше нових випадків виявили на Одещині, Львівщині, Харківщині, Запоріжжі та в Києві. А міністр охорони здоров'я Максим Степанов розраховує до кінця року вакцинувати більшість дорослого населення. Каже, зараз є контракти на постачання 22 мільйонів доз вакцини. Оптимістично, але я вважаю, законтрактуємо ще щонайменше 15 мільйонів доз. Коли ми говоримо про ці 15 мільйонів доз і ці 22, тобто разом 37, це всі ті вакцини, які ми отримаємо протягом цього року, щоб протягом цього року, 2021-го, ми вакцинували переважну більшість дорослого населення України. А в окупованому Криму 119 нових випадків COVID-19. Ще 6 людей померли внаслідок хвороби, звітує окупаційна влада. Окупанти обстріляли українські позиції поблизу Пісків та Авдіївки з протитанкових гранатометів, а у передмісті Широкиного з великокаліберних кулеметів. Також біля Причепилівки та Троїцького ворог відкривав вогонь зі стрілецької зброї. Втрат в українському війську немає. Крім того, в районі Павлополя окупанти облаштовують свої передові позиції. А за даними розвідки, через неузгодженість дій ворожих підрозділів по той бік лінії фронту побільшало підривів на своїх же мінах. Є жертви серед цивільного населення. Втім, окупанти встановлюють нові мінні загородження, а всю провину скидають на українських бійців. Водночас російська пропаганда для приховування справжніх причин загибелі та поранень особового складу активізувала поширення фейкової інформації про втрати нібито у результаті обстрілів з боку об'єднаних сил та намагається виправдати збільшення снайперських пар на передових позиціях. Інтенсивна підготовка противником снайперів здійснюється як на території Росії, так і на тимчасово окупованій території під керівництвом інструкторів Збройних сил Російської Федерації.